Вітаю всіх вас на каналі Сі Цитрус. Продовжуємо сьогодні огляд моєї найулюбленішої групи цитрусів – клементинів. І два яскравих представники цієї групи – це клементин Рубіно та клементин Нур. Ці два сорти, так само як і клементин Нова з попереднього огляду, мають дуже довгу історію в моїй колекції. Але повноцінно плодоносити починають лише в останні роки. Хто з них виявиться смачнішим, хто цікавішим, дивимось далі. Клементин Нур – це один з перших клементинів, які я отримав свою колекцію, ще коли тільки починав захоплюватися цитрусами. Цей сорт мені дуже сподобався з його опису на різних ресурсах, і я хотів його виростити. Я отримав черенки, зробив щеплення, і, звичайно ж таки, в процесі, поки вирощував його у себе в колекції, я періодично його перещеплював. Тобто у мене була велика, досить велика рослина на апельсині, на сінці апельсина. Але після першої вже зимовки в теплиці, при пониженні до досить низьких градусів, рослині це не сподобалося. Тому, коли рослина гарно потім відросла, наступного року влітку, я знайшов для неї нову домівку з більш прийнятними умовами для тієї підщепи, а собі перещепив на цитрумело. Тому наразі це, до речі, в минулому деревосад, я його показував в попередньому огляді. Тут був у нас клементин Равал, але Нур була більш потужна частина підщепи, і рослина росла більше в сторону саме клементина Нур. Отже, рослина на цитрумела. Висота на даний момент рослини 1,50 м. Вона така має декілька рівнів крони, але досить непогано сформована, як на мене. Мені насправді подобається її форма. В цьому році на рослині 3, 5, 6, 7 плодів на даний момент, але я вже декілька знімав, не очікуючи повного достигання. Але наразі так сказати і не можу, який вже був смак, тому що це була, скажімо так, комбінована тарілка різних цитрусів. І все нарізалося, і не дивився я на сорти. Тому сьогодні, власне, вже хочеться продегустувати конкретно цей сорт клементину і визначити його смакові характеристики окремо. Щодо самих плодів. Плоди однакової форми. Трохи менше, ніж у спінозу, трохи менше, ніж у оровала, у марісоля, у нови, але трохи крупніші, ніж у корсики. Також хочеться зазначити, що це один з сортів, який я вирощував з самого початку і більшу його частину у квартирі, у будинку, тобто на підвіконні. Центральне опалення йому не страшне, він і зараз стоїть так само під конвектором поряд з клементином Нова. Тому спокійно можна заводити цей сорт собі на підвіконня і вирощувати. Єдине, що він також має досить таку вертикальну і іноді напівпакучу форму. Тому треба його підв'язувати, робити опору, тому що без опори він у мене завалювався навіть без плодів. І обрізати для того, щоб слабкі гілки не переважали над сильними, тому що є у нього така фішечка, що є дуже багато дрібних гілочок, які не плодоносять, не ростуть в майбутньому, а лише загущують крону, створюючи такі області з дрібним листям. Я такі місця, в принципі, прибираю для того, щоб всередину крони потрапляло сонце, і рослина більш рівномірно росла. А далі переходимо до клементина Рубіно. Клементин Рубіно. Клементин, поки, до речі, перейшов до другого клементину, почалась повітряна тривога, за кадром, мабуть, не чутно, в теплиці досить добра шумоізоляція, але, тим не менш, свинособаки не заспокоюються, продовжують нас тероризувати. Рослина у мене, цей сорт саме, в колекції досить давно, також з перших років. Дуже він мені сподобався за його описами, за його родючість.
Був щеплений на безліч підщепи від лимону до цитрумело. Зараз, до речі, рослина щеплена на цитрумело, але не чисто на цитрумело, а на гілку Оранжело Чероні. Також є і плід самої Чероні на рослині. 2 роки ця рослина у мене плодоносить, і 2 роки ці плоди у мене перестигають. Тобто вони потім стають сухими всередині, на відміну від щепленої на неї клементина рубіна. На початку рослина у мене була щеплена на апельсині, на досить низькому такому пеньку. Дуже пухнаста, дуже гарна була, але так само, як і з Нур, після першої зимовки мені прийшлося попрощатися з цією рослиною на апельсині, і перещепив я вже на цитрумело в крону цього оранжева, тому що місця на той момент дуже багато в теплиці не було. Теплиця ще була не розширена, не добудована. От, якось так. Зараз клементин рубіна займає більшу частину всієї крони на цій рослині, і я в огляді по деревам садам казав, що вірогідно, що, можливо, оранжева черонія взагалі буде прибрана з крони. Подивимось. В цьому році все буде вже ясно. Щодо особливостей, це те, що рослина дуже, дуже гарно кущиться сама. Сама формує собі крону, але має дуже-дуже тонкі гілки. Тобто верхній приріст завжди надзвичайно тонкий. І приходиться його обрізати для того, щоб наступний приріст хоч трошечки був товщий. Тому він зачасту має таку напівплакучу крону. Я її підв'язував і підрізав, але все одно ідеальну крону у рубіну сформувати досить важко, тому що дуже тонкі гілки. І при щепленні це також може викликати деякі проблеми. От, наприклад, ця гілка, зазвичай, наче класний черенок для щеплення, але ні, це черенок, якому вже більше 2 років, тобто в кроні, а не просто молодий якийсь приріст, який можна щепити, вже. От, тому треба враховувати те, що крона тут не буде така ідеально класна, як у попередніх клементинів, через отаку особливість саме з гілочками. Можливо, я не буду наголошувати, що це так у всіх, але у мене, скільки я не щепив, на яких підчепах не вирощував, гілки завжди дуже тонкі у клементина рубіна. І одразу саме головне, клементин рубіна не пігментований сорт. Це назва сорту. От. Така рослинка. Також після зйому плодів буду знову ж таки вирізати зайві гілочки навесні. Буду підв'язувати, стягувати, для того, щоб наступний приріст був хоч трошки того вигляду, який зазвичай я вимагаю від рослин при обрізці, при формуванні. От далі переходимо вже до знімання плодів і до безпосередньо до дегустації. Тепер зважимо самі клементини. Клементин Нур 48 грам. 48 так само грам. Для порівняння візьмемо рубіно. Рубіно 33. 30 грам. Тобто 50 грам у клементина Нур, середня вага, і 30 грамів у клементина Рубіно. І сама дегустація. Почнемо з Нур. Клементин Нур мені дуже нагадує по своєму вигляду, завдяки такій червоній шкірці, цьому сосочку на плодах, дуже мені нагадує Оранулес, Клеменулес, Орогрос, от в цьому форматі. Хоча у Клеменулеса не завжди присутнє таке, а от у Оранулеса і Орогроса завжди така сама форма плодів, такий самий колір. І по смаку, в принципі, він мені також їх нагадує. Тобто це збалансований такий кисло-солодкий смак з ноткою апельсину. Дуже прикольно, дуже смачно. Сам сорт цікавий. Завдяки своїм особливостям в плані вирощування, невибагливості,
Звичайно, можна заводити, можна вирощувати. Щодо самої шкірочки, вона досить товста. Перегородок між дольками не відчувається, а от шкірочка досить товста. Хоча завдяки цьому досить легко чистити цей клементин. Перейдемо до клементину рубіну. Пігментації нема. Не треба плутати цей сорт з сортом рубіна Росса, той самий Амуавосим Трабут. Ні, це просто рубіна. Надзвичайно ніжний смак, надзвичайно ніжна м'якоть, набагато тонша, звичайно, шкірочка. Чистити ще більш-менш можна, але знову ж таки прийшлось навіть після розрізання мити руки, тому що дуже-дуже соковиті, обидва сорти дуже соковиті. В цьому році взагалі поки що в плані соковитості жоден з цитрусів мене не розчарував. Смак ніжний, солодкий, саме солодко-кислий, дуже насичений, прям можна сказати ідеальний, тому я тепер розумію, чому цей сорт так полюбляють. Але в мене закралася така підозра, що до нас в Україну одночасно, можливо, заїжджає не лише Корсика, а й Рубіно. Тому що достигають вони приблизно в один і той самий час, там з невеличкою різницею в декілька тижнів. А по зовнішньому вигляду вони дуже схожі. По смаку, хоча вони трохи відрізняються. Я для порівняння взяв ще Спіноза, Нова і Корсика. Це Fairchild Мандарин так само взяв. Fairchild виявився серед них максимально кисло-солодкий. Тобто всі клементини були навіть солодші, ніж Fairchild. От, щодо Спіноза в порівнянні з цими двома сортами. В порівнянні з цими двома сортами, як людина, яка дуже полюбляє солодкі сорти, то я, звичайно, мабуть, оберу Рубіно або Спіноза. І на третьому вже місці буде у мене Нур. Якщо порівнювати з Новою, і за Спінозо, і всі ці чотири сорти взяти докупи, то, мабуть, я залишу серед них Спінозо, Ново, Спінозо та Ново. От. І, звичайно ж, Рубіно. Звичайно ж, Рубіно, просто я задумався. Дивіться, що хочу зазначити. По смаку Рубіно і Корсика дуже схожі, але Корсика більш збалансована в сторону кисло-солодкого смаку. Така сама ніжна, така сама надзвичайно смачна, але Рубіно буде більш солодкий смак, такий м'який солодкий смак. Корсика буде баланс солодкого та кислого. Ну і в принципі всі клементини за своїм смаком дуже збалансовані такі цитруси. І кожного року може трохи відрізнятися їх смак. Але, тим не менш, серед усіх представлених клементинів на огляді, Нур у мене буде займати останнє місце. Я дам, звичайно, шанс цьому сорту ще один рік, для того, щоб розкритися повністю. Це все-таки перше плодоношення. Просто у мене є дуже схожі на нього сорти. Всі цитруси, всі сорти ці варті уваги, варті того, щоб їх вирощувати і отримувати з них смачні, класні плоди. Тому пробуйте, вирощуйте, і кожен знайде для себе свій ідеальний сорт клементину, мандарину і інших цитрусів. Всім гарного дня, разом до перемоги!